Саму форму затверджує Центральна виборча комісія, і відповідно, ще якщо я не помиляюся, у 2012 році графа проти всіх була виключена. Даний позов він може подаватися до Центральної виборчої комісії, тобто дільнична виборча комісія, чи навіть окружна виборча комісія не впливає на даний процес. Суд може просто застосувати ту судову практику, яка вже була, і фактично, ну я вважаю, цей позов просто залишиться. Якщо що стосується місцевого суду, він може бути або переданий до іншого суду, або відповідно визнаний, ну відповідно як такий, який не підлягає розгляду.